Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Коли все було охоплено глибокою тишей і подошла середина ночи, Твое всемогутное Слово, Пане, сошло с неба, с королевских посадов. Вітаю вас усіх, дорогі брати і сестри, на этой святой мши, неделю, в День Панський, першу неделю нового 2022 года. Коли ми далі, триваючи у періоді Божого народження, хочемо розпознавати і умацовуватися у віри у Єсуса Христа, новонародженого. Розпознавати менавіта Його, нашого Бога і Збавцю, в этом немовляті Єсус. Просим об дар
умацаванне ў веры нашай, таксама дар мудрасці, пра якую сёння скажа нам Божае Слово. Мудрасць, якая так патрэбная, дар Духа Святога, і з'яўляецца мудрасць, яким маліўся Саламон, якая патрэбная, які патрэбны кожнаму з нас, таго, каб мы сапраўды маглі жыць у праўдзе, жыць па-хрысціянску і па-божаму. Тым разам праслаўляць добрага Бога, і на пачатку этой святой імшы перапросім Яго за грахі нашай слабасці, каб мы годна спалі Найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Святую Имшу ахвярую за померлых, за святой памяти Альбину, Витольда, Ядвигу, Адама, всех померлых, семьи Усак и Балдовских.
Всемогутный, вечный Боже, святло верного люду, ласкаво наполнил весь свет Твоею хвалой, и дай познать Тебе всем народам узянни Твоей правды. Проспана наша, Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе й владають у єдності Духа Святого, Бог, раз усе веки вечные. Читание книги мудрости Сираха. Похвала мудрости у ёй самой, и прославлена буде яна сярод своего народу. На сходе найвышейшего яна открые вусны свои, и перед ягоной могутностью буде усхвалять себе. Тады загадал мне Створитель усяго, той, хто створил меня, вызначил место для моего шатра и сказал: у Якубе поселися, и у спадщину прими Израиль. Спрадвеку, с самого початку, ён створил меня, и николи я не перестану існувати. У святым шатры перед им я служила, и так умацавалася на Сионе. Ён так само дал мне отпочинок во умилованном городе, у Иерусалиме улада моя. Укоронилась я у прославленном народе, во властности Пана, у спадщине ягоной. И это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Слово сталося телом и поселилось між нами. Слово сталося телом и поселилось між нами. Хвали Иерусалим Пана, прославляй Сион Твоего Бога, бо Он умацовує засови брамов Твоих, благословляється род Тебе, сынов Твоих. Слово сталося телом и поселилось між нами. Он усталевая мир на Твоих межах и насыщает Тебе отборною пшеницей. И Он посылает слово Свое на землю, вельми хутко летит Его слово. Слово сталося телом и поселилось між нами. И Он обвестил слово Свое Якубу, постановы Свои и присуды Израилю. Ніякому народу больше так не учинил. Я ныне ведаю присудов ягоных. Слово сталося телом и поселилось між нами. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцам. Благословенный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе всяким духовным благословением на небесах.
бо Ён выбраў нас у ім перад стварэннем свету, каб мы былі святымі і бездаганнымі перад ім у любові. Ён прадвызначыў нас для усынаўлення праз Езуса Хрыста, паводле упадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якую Ён адарыў нас ва ўмілаванні. Пачуўшы пра вашу веру ў Езуса Хрыста і пра любоў да ўсіх святых, не перастаю дзякаваць за вас Богу, успамінаючы вас у малітвах сваіх, каб Бог Пана нашага Езуса Хрыста, Айцец славы, даў вам духа мудрасці і аб'яўлення ў пазнанні Яго, і прасвятліў вочы сэрца вашага, каб вы ведалі, у чым надзея паклікання Ягонага, якое багацце слаўнай спадчыны Ягонай сярод святых. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Читание Святого Евангелия поводле Яна. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Воно було у Бога на початку. Усьо праз Його сталося, і без Його нічого не сталося з того, що сталося. У Йому було життя, і життя було світлом людей, а світло світить у темри, і темра не огарнула Його. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я Його було Ян. Він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб усі повірили праз Його. Не був він світлом, але був посланий дати свідчення про світло. Було світло правдиве, яке освітляє кожного чоловіка, який приходить на світ. У світі було Слово, і світ праз Його стався, і світ не познав Його. До свого прийшло, і своє Його не прийняли. А тим, хто прийняв Його, дало уладу стати Божими дітьми. Тим, хто вірить у ім'я Йогоне, хто не від крові і не від жадання тіла, і не від жадання мужа, але від Бога народився. Слово сталося тілом і поселилося між нами, і убачили ми славу Йогоною, славу, яку має від Отця одинородного, повний ласки і правди. Ян свідчить про Його і воскликає, кажучи, «Це був той, про кого я сказав, за мною іде той, який опередив мене, тому що був раней за мене».
Бо з повноти, як вони ми всі прийняли ласку замість ласки. Бо закон був дадений праз Моїсея, а ласка і правда сталися праз Єсуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Одинародний Бог, який був у лоні Отця, Йон відкрив. Это слово Пана. Слово сталося тілом і поселилося між нами. Слава Христе, брати і сестри, эту правду переживаємо особливим чином у часі Божого народження, утіловлення Ісуса Христа, Слово, яке сталося тілом. Эту правду, это слово так само розважаємо в молитві, якою доволі часто молимося, не в-панськи. І там так само скликаємо, слово сталося тілом, поселилося між нами. Сьогодні ми читаємо Євангелію в черговий раз в цьому періоді пролог Євангелія Святого Яна. Це перші 18 віршів Євангелія. Інакше кажучи, гімн слову з великої літери, слово, яке сталося тілом. І Святий Ян перше саме слово, яке виказує, пише в своїм Євангелії, цій радісній вістці, каже, на початку було слово. На початку. Можемо віднестися до початку, про яке описує книга Буття на перших сторонках Біблії. І до початку, яким з'являється створення цього світу, суть світу, створення чоловіка кожного. Але тут Святий Ян, і він говорить про ще інший початок. Те, що було ще перед створенням світу. І він каже, що на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Говорить про таємницю Пана Бога, який існував завсюди, який не має початку і кінця. Бо навіть це грецьке слово, яке там уживає, воно і означає, що було без початку і без кінця. Бог попросту єсть. Бог попросту єсть. І Ісус Христос, Син Божий, Слово, яке народилося в першу чергу від Отця, так як ми визнаємо у кредо, в апостольському символі віри, народжений з Отця, а потім, який становиться тілом, становиться чоловіком, народжений з Марії Дєви, але зачатий знову ж від Духа Святого. Таємниця Пана Бога, таємниця Святої Троїці, таємниця так само нашого початку, початок, десь ми читаємо криниця, де ми беремо як люди, так само свій початок. Святий Святий каже, це Бог. Це Бог. Початком нашим з'являється Бог. І ту таємницю Святої Троїці, таємницю Пана Бога, який існує завсюди, її чоловічим розумом тяжко спознати. Ми познаємо і, дякуючи так само різним працям святих, теологів, філософів, ми стараємося десь познавати цю правду.
Але першу чергу ту правду про початок нашого життя, про Пана Бога, треба прийняти і полюбити. Прийняти і полюбити цю правду. Правду, яку об'являє нам Боже Слово, яку об'являє нам Євангелія. Приймаємо і прийняти і полюбити. Але Святий Ян сьогодні так само говорить ще, дорогі брати і сестри, про інший початок. А mianowicie говорить про початок приймають Ісуса Христа з вірою. Тим, хто прийняв Його, хто вірить у ім'я Його, дало владу в це слово Ісус. Він дає владу статися дітьми Божими. Ще один початок, ще одно народження. Народження з Духа. Народження від Бога, як каже Святий Ян. Хто від Бога народився. Не від жадання тіла, не від жадання мужа. Так як це сталося так само з Ісусом Христом під серцем Марії, який був зачатий не від жадання тіла чи від жадання мужа, але був зачатий від Духа Святого. Можна сказати, розпочалася нова генеалогія, нове покоління тих, хто зачатий від Бога, хто народився від Бога, від Духа Святого. І ми так само, дорогі брати і сестри, належимо до тих, хто про віру народилися від Бога. Народилися від Бога і сталися дітьми Божими. Це радісна новина, радісна вістка, яку сьогодні хочемо так само на нове ще раз прийняти. Маємо початок у Пану Богу. Наше життя, наше тіло, так само як дар, бо наше народження – це так само дар Божий. Але і народження наше з віри від Бога, тому що ми становимося дітьми Божими. І покликані до того, як жити як діти Божі, жити по-християнську, жити по-божому. Для цього потребуємо, напевно, увесь час вертатися до того слова, яке іменно сказав Бог. Того слова, яке сказав Бог про Сина Свого, Ісуса Христа. Так як зазвичай є, коли я говорю слово, то перше те слово повстає десь у моїх думках. А потім, так само ті думки, слова можуть так само статися ще учинками. У Пана Бога це трошки інакше, бо його думки, слова, чини – це одна речаїсність. Так як Бог подумав, можна сказати, як виказує це слово, так і відбувається. А у чоловіка ми живемо у часі. Є думки, потім слова. Скажімо, ми говоримо, що сказали щось не подумавши. Таке буває. Але так думка, слово і учинок. І потрібно нам цього дару мудрості Божої. Этими думками відповідний спосіб зайнятися. Тоді, коли ці думки не Божі, коли це древні думки, які грешні думки, щоб ми мали моць одразу їх там у корня десь відсячи. Не дати їм можливості перетворитися у слово, яке я буду виказувати, яке я буду казати іншим, можна сказати, заражати буду інших тим древним словом, або кривдити інших. І, дай Боже, потім, коли станеться ще учинком, ця думка, яка не Божа, яка грешна. Тоді з'ясняється те, що ми кажемо грех. Звісно, грех може бути і у думках, і у словах, і у учинках, але навіть вже тут говоримо про конкретні дії, конкретні учинки. І наоборот, позитивно, коли глядимо, коли це добрі думки, добрі, Божі, натхнення, то знову ж тоді треба відповідно іми зайнятися, як вони не залишилися тільки на узровні думи, але як насправді ми могли і добрим словом поділитися, але як ці думки сталися конкретними нашими діями, конкретними учинками. І тут потреба справді цієї Божого світла, Божої мудрості. Як, по-перше, ділитися одно від другого, а по-другого, як відповідно зайнятися цими думками, як здійснялося Євангелія Божа в нашому житті.
Каб мы маглі называць тое, што сапраўды Божае Божым, мудрым, а тое, што не Божае глупствам, злом. Так як одна асоба казала, іду да споведзі, і заўсёды маю такое адчуванне, што мои грахі гэта такое вось глупство, недарэчнасць. Як называем? Спробуй называць сваім іменем. Тады, калі маім розуме, маім сэрцы нараджаюцца думкі аб прабачэнні, што хачу прабачыць, трэба прабачыць. Гэта мудра. Тады, калі нараджаюцца думкі, што не буду прабачаць, калі ніколі не прабачу, то гэта глупства, гэта недарэчнасць, гэта не Божае. Тады, калі мы ў гэтым святле глядзім, то тады сапраўды стараемся гэтыя думкі з дапамогай Божай ласкі дзесьці там выкараняць, адсякаць і затрымоўваць. Потым яны не ператвараліся ў словы, часам чуем дзесьці, што штосьці гаворыць, табе ніколі не прабачу. Ужо ты назаўсёды буду прабачыць, толькі гэта не Божае, гэта глупства. Тады, калі чалавек становіцца на калені перад Панам Богам, гэта мудрасць, гэта мудрае ўчынкі. Тады, калі кажа не буду пакланяцца Богу, то гэта глупства, гэта недарэчнасць. Тады, калі і так далей можна было б цяпер пералічваць розныя сферы, розныя рэчаіснасці нашага жыцця. Мудрасць будзе праслаўлена сярод свайго народа, будзе праслаўлена ў супольнасці. Якби аўтар кнігі «Мудрасці Сіраха» гаворыць нам пра гэтую, што сувязь, супольнасць, це заўсёды добра. Там праяўляецца мудрасць, будзе праслаўлена. Тады, калі чалавек імкнецца ствараць адносіны, ствараць зносіны, ствараць тое, што супольнасць на ўзор Святой Троіцы, в нашых сем'ях, супольнасцях, парафіі. Тады, калі мы пробуем дзяліцца, калі гэтыя муры растуць, тады гэта зноў жа недарэчнасць, гэта глупства. Трэба прасіць гэтай дару мудрасці, так як сёння святы Павел, благаслаўляючы, праслаўляючы Бога, кажа, пачуўшы пра вашу веру ў Ісуса Хрыста і пра любоў да ўсіх святых, не перастаю дзякаваць за вас Богу, вспамінаючы вас у малітвах сваіх, каб Бог Пана нашага Ісуса Хрыста, Айцец славы, даў вам духа мудрасці. Моліцца і просіць Бога аб духа мудрасці для той супольнасці, якую ён заснаваў у Эфесе. Каб даў духа мудрасці і аб'яўлення ў пазнанні яго і прасвятліў вочы сэрца нашага, каб вы ведалі, у чым надзея паклікання ягонага, якое багацце слаўнай спадчыны ягонай сярод святых. Той спадчыны, якой удзельнікамі з'яўляемся таксама і мы. Таму, дарагія браты і сёстры, і мы сёння гэтую другую нядзелю Божага нараджэння, першую нядзелю года новага, просім Пана Бога разам са святым Павлам, разам са святымі ў небе, каб даў нам гэтага духа мудрасці, каб мы гэтымі сцежкамі мудрасці ішлі праз гэты новы год, праз кожны дзень нашага жыцця да Пана Бога, то мы ад яго выходзім і да яго пакліканыя. Пан Бог сваёй любові да чалавека не мог нас накіраваць да якогосьці іншага добра, меншага добра, але накіроўвае нас да сябе, бо ён найбольшае добро. Ён ёсць любоўю, ён ёсць мэтай нашага жыцця. Амінь. Веру у адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос,
паводле Писання, і узышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і знов прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амин. Да Бога, які ў сваёй бязмежнай мудрасці і любові паклікаў нас да жыцця, узнясём супольныя малітвы і прочее. Молимся за Христовый костел, каб праз сакраменты ён мог усюды сведчыць аб любові Бога да чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Айца, каб ён быў айцом і братам для усіх людзей на зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за моладзь, каб, набываючы веды аб жыцці і сусвеце, яна паглыбляла таксама свае веды пра Пана Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто сеє ненавість у сэрцах людзей, каб наши молитвы і ахвярнасць прычыніліся да іх навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто знаходзіцца ў шпіталях і турмах, каб яны таксама пачулі добрую навіну пра збаўцу, які прыйшоў на зямлю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы сярод штодзённых цяжкасцяў умелі захаваць унутраны спакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся в Святой Святой Мши за померлых, за святой памяти Альбину, Витольда, Ядвигу, Адама, во всех померлых семьи Исаак и Балдовских. Просим об дар життя вечного в Божьем владарстве для их. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Помолимся так само разом за померлого Антонія, тату ксенза Антонія Клімантовича, пробаща катедри, поховання якого відбудеться завтра. Просим для його ласку пробачення грехов і Божої радості у небі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об безпечный, счастливый, добрый час каникулов для детей и молоді. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пане Ісус Христа, збався світу, вислухай молитви Твого Костела і приведи всіх людей до досконалої любові і радості вічного життя, які живеш і владариш раз усі віки вічні. Амин. Спел номер 168. Сына колыхала,
нашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутній. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Ойче ласкавий, освяти гэтыя дары збавенным нараджэннем Твайго Сына, які показав нам шлях правди і обіцяв життя вічне. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Гору серце. Узносим їх до Пана. Дякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу ўцелаўлёнага слова зазяло для вачэй нашай душы новое святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога убачнага і постаці, былі ему знесеныя да любові неабачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе. Разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, как яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем
Знаючи śmierć z zmartwychwstanie Twojego Syna, daruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawlenia, dziękując, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсеяний по всім світі. Досконали його в любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опаснули в надію на воскрешення і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу і дозволив йому бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, святим Юзефом і Абральником, со святими апостолами, со святим Яном, святим Максимiliaном і усіми святими, які спрадвеку подавалися Тобі, щоб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, красно Твоего Иисуса Христа. Раз Христос Христом и у Христе, а век Божий Ojcze Всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полной вдячности, а смерть даемся оказать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пanie, zbaw nas od всего злого. Дай ласкаво супокой у дни наших. Допоможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прежде збавиться нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам, даю супокой, покидаю вам супокой мой, даю вам просим. Не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, даруй себе супокоем и едностью, Ти живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Спокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Враги свету,
себе храти свет. Благословленные, покликанные на вечеру Яковлеву. Пане, я не варты, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Тим, хто прийняв його, дало владу стати Божими дітьми. Спел номер 176. Нова
154. Як прибігли пасушки у Бетлеєм, заспівали пісню, що і ми п'яєм. Слава на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях і спокой на землі. І з покорой кланялися всі йому, отдали пошану Богу нашому. Слава на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях і спокой на землі. А весів ангел святий об чудах там, невідомих на землі ранее людям. Слава на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях і спокой на землі. Молимся. Пане наш Боже, покорно Тебе просим. Праз гэты сакрамент очисти нас от грешных схильностей и допоможи досягнуть жаданого збавления. Праз Христа, Пана нашего. Дякуючи вам, дорогі, за супольну сьогоднішню молитву. На гэтым тыдні ў літургіі мы у чацвер 6 студзеня адзначаем урачыстасць аб'яўлення Пана пры каралі. Гэты дзень святая імша будзе ў 7, у 12 і о 19 гадзіне. І гэта ўсе аб'яўлены. Яшчэ заўтра дзень нараджэння адзначае ксяндз арцыбіскуп эмерыт Тадeusz Andrusiewicz, вы сам памятаем аб ім в наших молитвах. І именинникам надходящего тыдня наилепшие пожадания, здоровья, супокою в ваших семьях. Нехай добрый Бог благословит усім вам на этой новой тыдень. Приймите дар Божого благословения. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастать злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаданное сердце Марии, будь нашим порятунком, Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 159. Зорка Бетлеємська над землею зяє, радостную вестку людям обвящає. Не спи, обудися, Христос народився, з неба радость
жанчинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вот я, слуга Панская, нехай мне станется по воле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. А Слово сталось телом и поселилось между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Нехай odpoczywaють у спокої вечным. Аминь.